Мистецький проект харківського гурту «Собаки в космосі» і письменника Сергія Жадана знову виступили в Тернополі в рамках фестивалю «Гі». Під час виступу гурту тернополяни відривались в залі просто на сцені Тернопільського драмтеатру. Спочатку музиканти заспівали інтро, потім декілька беззаперечних хітів із нової платівки «Бийся за неї». Бюджет та безробітні розповідають нам про жорстокі реалії життя. Втім, про це розповідає більша частина літератури Жадана. Тоді «Країна» і «Бийся за неї» – ніжні композиції, переповнені любов'ю до батьківщини. Місто зникає закон і свобода, зникає право, зникає справедливість для кожного ображеного добра народу. Нагадаємо, що учасниками проекту «Жадан і собаки» написано уже 3 альбоми: «Спортивний клуб армії», «Зброя пролетаріату» та «Бийся за неї». Ми рік над ним працювали, ми його зараз записали, звели. Я думаю, він з'явиться наступного тижня, можна буде його знайти і в продажі. І на iTunes, в мережі. На фізичних носіях. Так. Фізичних носіях. На фізичних і метафізичних носіях. Так, флешка, там, касета. Це третє місто. Але грали ми сьогодні як уперше.